Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. Причину смерті 9-річного жителя села Застав'я Тернопільського району встановлює судово-медична експертиза. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Виклик про втрату свідомості дитини надійшов до швидкої вчора о 18:37. На момент приїзду медиків серце хлопчика працювало. Лікарі провели йому реанімацію, але не врятували. Про це сьогодні повідомила лікар швидкої допомоги Олена Лясковець. За попередньою інформацією, школяр у лютому хворів на гостру респіраторну вірусну інфекцію. А останні два дні його боліла голова, повідомив Сергій Крета. 27 випадків розміщення агітаційної продукції, які мали ознаки порушення виборчого законодавства, зафіксували на Тернопільщині спостерігачі громадської мережі «Опора». Через це вони 15 разів зверталися до поліції, повідомила координатор спостереження «Опори» за виборами в області Ольга Галушка. Ці агітаційні матеріали саме не були відповідно промарковані, тобто не було зазначено вихідних даних, таких як установа, яка здійснила друк, тираж, відповідальна особа за випуск та замовник. Якщо такої інформації немає, то є підстава вважати, що це є порушення виборчого законодавства, тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів. Це було зафіксовано щодо агітаційних матеріалів 8 кандидатів у президенти. Андрія Садового, Ольги Богомолець, Анатолія Гриценка, Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, також Руслана Кошелинського, Олега Ляшка. Також був випадок, коли в приміщенні райдержадміністрації було зафіксовано наявність агітаційного матеріалу одного з кандидатів президента. А це також суперечить закону України про вибори президента, оскільки заборонено розміщення агітаційних матеріалів в органах приміщень органів державної влади або органів місцевого самоврядування. Більше про це дивіться о 17-й годині. В Україні 31 грудня стартувала виборча кампанія президента України. До 3 лютого відбулося висунення кандидатів на посади і подання документів до Центральної виборчої комісії для реєстрації. 91 особа подала документи до ЦВК для участі у президентських виборах, які відбудуться у березні 2019 року. 44 з них Центр виборчком зареєстрував. Зареєстровані кандидати можуть проводити передвиборчу агітацію до півночі 29 березня. Результати виборів мають бути встановлені до 10 квітня 2019 року, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Микола Крук. Сьогодні в Україні день кримського спротиву російській окупації. Наші кореспонденти поспілкувалися із Наталією Гром, яка є однією із внутрішньо переселених осіб з окупованого півострова. Вона разом із мамою на час анексії Криму проживала і навчалася в Ялті. По самій Ялті нікого не було видно. Їх можна було бачити хіба на центральному вокзалі у Сімферополі, що там тоді перевіряли козаки і ще такі всякі різні. В принципі, в самому місті все було спокійно. Пам'ятаю, як ми святкували пам'ять Шевченка, зібралися всі у Ялті біля його пам'ятника, поклали квіти і домовилися провести мітинг на от якраз проти референдуму, проти того, що Крим мав відходити Росії. Тоді і так все було всім ясно, але відчуття, що нічого воно не дасть, але не вийти і не заперечити ти не зможеш. Мали збиратися біля Макдональдсу, де був недалеко там пам'ятник Леніна. То місто в той же день заблокували прихильники російської весни, тобто перенесли місце збору трохи далі по самій вулиці. Тобто ніякої організації не було, на мітинг прийшло 200 людей. Потім прийшло десь так з 50-ських байкерів накачаних. Один раз пробували проривати, другий раз пробували. Десь на четвертий раз їм довелося вбити наших студентів. І, в принципі, тим мітинг і закінчився, що вони просто їх побили. Після анексії ми так порадилися, зібралися свої речі і виїхали. Директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський повідомив, що від початку анексії Криму в області зареєстрували 138 внутрішньо переселених сімей. Це 225 осіб, з них 65 – діти.
Взимку 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму прийшов багатотисячний мітинг кримсько-татарських активістів на підтримку територіальної цілісності України. Їм протистояли прихильники входження півострова до складу Російської Федерації, яких очолював лідер руху «Руське єдинство» Сергій Аксьонов. Під час акції між учасниками почалися сутички, загинули двоє проросійських активістів. Через рік слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу. Ситуацію щодо 78-ї обласної аптеки, яка знаходиться на вулиці Руська у Тернополі, мають обговорити на виїзній 11-й сесії облради, яка у ці хвилини відбувається у Скориках під Волочиського району. Депутати планують ухвалити звернення до Тернопільської міськради щодо продовження договору з обласною аптекою номер 78. На засіданні присутня завідувачка цього закладу Ольга Жируха. 4 лютого, за словами завідувачки цього закладу, до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, у приватне орендування. Ці кадри ми відзняли 8 лютого. Тоді під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що до 18 лютого Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська. А 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. Сьогодні, як нам повідомила Ольга Жируха, аптека працює у звичному режимі. Також там забезпечують відвідувачів соціальними пакетами, зокрема, продовжують продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Указ про приєднання трьох релігійних громад Шумського району до Тернопільської єпархії Православної церкви України підписав сьогодні о 10-й годині архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Це парафії сіл Титильківці, Гриньківці та Малі Дедеркали. Звичайно, всюди збори проходили не так легко, але ми бачимо серед людей таку одностайність. Священники в переважній більшості не підтримують рішення парафіян про перехід в українську церкву, і у кожного священника є частина своїх таких близьких прихильників, які залишаються з ним, з його рішенням, не вникаючи в суть цих процесів, які відбуваються. Хоча ці люди, які сьогодні приїхали, ми по них бачимо, що в них немає жодної якоїсь там бажання образити священника, чи його якось вигнати, чи якимось будь-яким способом обмежити йому можливості. Вони запрошують священників, даючи їм час про те, щоб вони прийняли рішення і теж підтримали своїх парафіян про те, щоб йти в українську церкву. Ну, зараз рішення стоїть за самими священниками, але в будь-якому випадку громади рішення свої вже прийняли. За словами архієпископа Нестора, 24 релігійних громади Тернопільської області прийняли рішення перейти до Православної церкви України. Більше розповімо о 17-й годині і дивіться про це на нашій сторінці у Фейсбук. За півгодини має відбутися судове засідання у Кременецькому райсуді за позовом Варвари Кухаревич, колишнього директора Почаївської школи. Вона судиться, щоб повернутися на посаду та вимагає грошової компенсації за звільнення. Про це повідомив депутат Почаївської міськради Тарас Паляниця. За його словами, Варвару Кухаревич, батьки учнів Почаївської школи, звинуватили у розтрачанні коштів на ремонт навчального закладу, поганому ставленні до учнів та до них. Батьки школярів зібрали близько 400 підписів. Була створена спеціальна комісія, яка визнала роботу директора школи незадовільною, і Варвару Кухаревич звільнили, каже Тарас Паляниця. За його словами, судове засідання мало відбутися 4 лютого, але його перенесли на сьогодні. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун, а також наші новини переглядайте на UA Тернопіль у Фейсбуці і на нашому каналі у YouTube. На все добре!